протистояння їй. До цієї до цього пленарного засідання запрошені Пітер Залмаєв, Євразійська демократична ініціатива, Тетяна Пушнова, Ukraine Today, Марго Гонтар, Stop Fake, Діана Дудзик, Телекритика, Йосиф Зісельс, Асоціація єврейських організацій та громад України, та Наталія Попович, Український кризовий медіа-центр. Наталія Попович трошки пізніше долучиться до дискусії. А модерує це пленарне засідання пан Андрій Кулаков, Інтерньюз. Будь ласка. Шановні колеги, ми раді вас вітати, бачити. Ми розуміємо, що це вже останній день конференції, дуже тяжко перетравлювати такі масиви інформації, які ви отримали протягом цих днів. Але ми вдячні, що ви витривалі, що ви прийшли на нашу сесію. Ми будемо намагатися бути цікавими, інформативними, а головне, можливо, ми дамо якісь рецепти, які потім всі разом будемо використовувати у такому неординарному неординарній ситуації, як протидія російській пропаганді, тому що всі ми знаємо тут, і вже багато хто відчув на Заході, що ця навала настільки безпринципна, настільки масована і настільки сильна, що тендітна, я б сказав, субтельна психіка європейця тяжко може сприймати такий агресивний хуліганський підхід, тому спершу був шок, тепер відбувається рефлексія, і ми сподіваємося, що після цієї рефлексії з'являться певні рецепти. Я ще раз хочу вам представити наших учасників. Ми сьогодні маємо дуже різноманітну строкату аудиторію, яка по суті представляє наявні зараз підходи до боротьби з російською пропагандою або взагалі до представляє відповіді на ці виклики. Отже, Пітер Залмаєв, він є людиною, яка можна її назвати совітологом, можна назвати людиною, яка займається посткомуністичними країнами. Колись на Заході це була дуже поширена професія, потім після того, як холодна війна закінчилася, всі подумали, що Фукуяма дійсно правий, це кінець історії, ми будемо тепер процвітати. На жаль чи на щастя, ці експерти зараз знову затребувані і треба відроджувати цю традицію совітології, вивчати цю загадкову совєтську чи постсовєтську душу і розуміти, як з цією душею, а головне з тілом, можна щось робити. Пітер представляє дуже цікаву організацію, він, можливо, трошки розповість про неї далі. Eurasia Democracy Initiative. Ця організація займається різними дослідницькими і спеціальними проєктами з суспільств, які знаходяться в розвитку, в те, що називають Transitional Societies, Східно- та Центральної Європи, а також займається країнами Кавказу. Він дуже довгий час присвятив правозахисній діяльності, тому у нього дуже велика як теоретична, так і практичний бекграунд. У нас є Тетяна Пушнова, це головний продюсер телеканалу англомовного Ukraine Today. Це канал, який нещодавно запустився і має певним чином презентувати Україну на міжнародному рівні, заповнити лакуну в медіапросторі. У нас є Марго Гонтар, це співзасновник і менеджер ініціативи Stop Fake. Це одна з найбільш цитуємих платформ так званого фект-чекінгу. Ми будемо про це говорити далі. І в нас є також Діана Дусик, яка представляє великий портал Телекритика. Це спеціалізований, як ви знаєте, медіапортал, який пише про проблеми медіа. Діана редагує в такий підрозділ цього порталу Media Sapiens все, що
Стріла інформацію. Стріла інформацію. Я зараз виконавчий директор громадського об'єднання «Телекритика». Медіа Сапіенс я передала в надійні руки. І в нас є Йосиф Зісельс, який представляє Конгрес етнічної громади України, і він розкаже нам, як можна боротися з російською пропагандою, враховуючи етнічну різноманітність і України, і взагалі Європи і Росії також. І до нас приєднається незабаром Наталія Попович, співфундатор і теж менеджер Українського кризового медіа-центру. Це всім відомий майданчик, який є таким інформаційним хабом всіх процесів, які почалися під час Євромайдану і під час цієї війни, яку ми зараз всі переживаємо. Ми знаходимося в ситуації, коли, як я вже сказав, не завжди зрозуміла ця ситуація з російською пропагандою. І, наприклад, західні аудиторії, вони намагаються якимось чином це осмислити і протиставити якісь сценарії. Те, що зараз дуже сильно обговорюється на Заході, це три підходи. Один підхід – це дискусія щодо створення великого російськомовного медіамайданчика, який би мовив на пострадянські країни, який би певним чином витіснив російські, прокремлівські російськомовні джерела або доповнив їх. Другий підхід – це внутрішня регуляція медіа-атак в країнах, в першу чергу, Європи. Ми маємо випадок Британії, де британський регулятор Ofcom, Office of Communication, виказав кілька попереджень каналу Russia Today, посилаючись на порушення журналістських стандартів. І третій підхід – це культивація того, що називається fact-checking, тобто перевірка фактів і розвінчування, перекручування в інформації. Такі майданчики також створюються в Європі. Як ви бачите, з наших учасників вони представляють ці підходи, і ми поговоримо про те, яким чином ці підходи можуть бути адекватні, що таке є російська пропаганда, яким чином вона впливає, я би не сказав, навіть на уми, на душі, як з цими ловцями душ боротися, і, можливо, ми знайдемо якісь четвертий чи п'ятий рецепт, який зможе нам вижити в цій ситуації. Я хотів би передати, з вашого дозволу, слово Пітеру Залмаєву. Нагадаю тільки, що пару технічних моментів. У нас будуть виступи кожного з панелістів десь в районі 10 хвилин. Потім, після всіх виступів, ми будемо мати сесію запитань-відповіді, спілкування з аудиторією. І тому має бути цікаво. Пане Пітер, прошу. Thank you very much indeed. Well, I'd like to start by, first of all, by acknowledging the truth that is now plain to all, I believe, and you mentioned this. Informational warfare has been a major component in Russia's aggression that we have seen in Ukraine and via Ukraine, the challenge that it has thrown to what it sees as an America-dominated, America-imposed model of democracy. I would like to first start by providing a brief overview of this phenomenon that we call Russian propaganda with some telling examples and also provide some positive developments in trying to counteract this pernicious phenomenon, and also finally provide some suggestions for what is to be done on the road to battling this evil. Russian propaganda targets various audiences and various media markets. First of all, it is the domestic market, and we have seen a gradual consolidation of Russian media under the current president Vladimir Putin ever since he came to power in the late 90s, 1999.
gradually Russia's media space has shrunk to where there is very little dissent remaining in the country. Then we are talking about near abroad, the so-called near abroad, which is the Commonwealth of Independent States, former Soviet republics, which includes Ukraine, where Russian media has been very actively targeting ethnic Russians and generally Russian speakers, which comprise large portions of these republics' populations. Then we're talking about farther abroad, which would be countries of Central and Europe, Balkans, and Greece. And finally, we're talking about farthest abroad, which would be the rest of the world, various groupings, economic groupings that Russia is a member of, such as BRIC, for example, which is Brazil, Russia, India, and China. Also, some Central American, Latin American countries like Venezuela, with its very active anti-Western, anti-American message, and even Iran in the Middle East. It has been part of Vyacheslav Surkov's concept of hybrid warfare, as you are well acquainted with, and is itself, Russian propaganda, is itself a hybrid phenomenon, tailor-making, or in Russian, vykraivaya, different messages for different target groups around the world, and delivering them via different channels. We're talking about traditional TV channels, we're talking about social networks such as Odnoklassniki, ВКонтакте, Facebook, and others. We're also talking here about the phenomenon of paid trolls. We've all heard the story of an army of trolls on the outskirts of St. Petersburg working day and night to to develop messages and to make them viral. Then we're talking about finally organization of events, demonstrations, groups of anti-Maidan activists and biker gangs. We've heard about this particular notorious biker gang that has sought passage via Poland to Berlin to commemorate the upcoming Victory Day, etc. Quite literally, following Apostle Paul's commandments, Russian propaganda has been all things to all people. It preaches anti-Americanism, anti-imperialism to anarchists and left-wing groups in the West. It preaches traditional family-oriented values to conservative right-wing movements, such as, for example, the Tea Party in the U.S. It also brings an expansionist ideology, that of the 19th century land grabs, such as what we witnessed in the Crimea a year ago, and that also appeals to certain segments of populations around the West. The sort of muscular approach to foreign policy has appealed to, let's say, Marie Le Pen of France, who has openly admired Vladimir Putin's muscular assertion of Russia's interests, at least as he sees them. And this fight has been quite unevenly matched, the fight between the West and Russia. On the one hand, or Ukraine actually, and via Ukraine, the West. On the one hand, you have the Leviathan of the Russian state with hundreds of millions of dollars allocated annually to run its media behemoths, such as Russia Today and Sputnik and others, which are constantly expanding its their presence in media markets. And on the other hand, you have Ukraine, which is essentially a bankrupt state, which has very little as far as budgetary allocations for a proper informational program. And behind Ukraine, you have the European Union and America, which, according to the basic concept of political economy of collective action, where the benefits, the immediate benefits, are seen as diffused, and there's still no understanding as to how to approach
this phenomenon where there is the entire state willing to expend limitless amounts to advance its agenda. And I will cite some examples here. First of all, to say that the message that Russia seeks to convey is asymmetrical in its delivery, because Russia does not seek to persuade or earn credibility, but rather to sow confusion via a proliferation of various conspiracy theories. We witnessed that during the tragic downing of the Malaysian airliner in last summer, where simultaneously dozens of competing theories were introduced, with the ultimate goal of making an ordinary TV radio listener conclude that the truth is simply not possible to obtain in this situation. That is enough, really. Whereas on the other side, you have to come up with facts, and sometimes these facts are not as colorful, and they don't get heard. Large Russian-speaking segments, as I mentioned, in each of the post-Soviet states, tune in to Russian TV and radio channels daily. You have to consider Russia's media superiority as far as its entertainment program, just to single out channels such as Love News of Russia 24, First Channel, Channel 1. There's very little on local media markets, let's say Kazakhstan or Kyrgyzstan or Belarus or Moldova, to compete with the professionalism of these channels. Russia has been working very actively in Ukraine. Large portions of the Russian-speaking parts of Ukraine, Odessa and Kharkiv, and of course the occupied territories of Donbass, they are largely oriented toward Russian media markets. It's been known since the beginning of the war in Donbass that Russian TV crews are dispatched within minutes to various bombing sites, leading some to believe that some of these have been staged specifically to feed this endless media circus for Russia. Russians have been preoccupied with Ukraine, that has been topic number one, and the beast needs to be fed daily. Russia has exercised soft power, the so-called phenomenon of soft power, in elsewhere, in the countries of, as I mentioned, farther abroad, such as the Balkans, Greece, where it is spreading its idea of Ruski Mir, which is also a very well-funded project with implementers, with a budget, with deliverables, to the point where several officials from Greece lately, as you have all witnessed, have been making very harmful statements, including the one by the Greek defense minister, who mentioned that the Ukrainian fascist government was behind the persecution of the Greek minority in the Crimea, which is a very, very dangerous message, not only in what it in the vibe it casts the democratically elected Ukrainian government, but also in sowing discord within the European Union. Because it goes against the official position of Brussels. Russia is stepping up its influence elsewhere in the Balkans. It has capitalized on the resentment of the West in Serbia following the bombing of Serbia and the war in Kosovo and Kosovo's eventual independence. It also has capitalized on the phenomenon of the so-called color revolutions. It has tied them all together, all the way from starting with the bulldozer revolution, the rose revolution, the tulip revolution, the orange, and finally the Arab Spring. Tying it from the very beginning to the current unrest in the Middle East. So basically, the ideological component of the propaganda efforts by the Kremlin
have targeted both the left and the right wing fringes of politics, the Eurosceptics, anti-globalists, anarchists, the National Front of Marie Le Pen in France, the Golden Dawn, and Syriza in Greece, which is quite remarkable, both, you know, parties there on the opposite sides of the spectrum in of politics in Greece. One is essentially a fascist party, the other is essentially a communist party. They're both very pro-Kremlin. Then there's the Independence Party of Nigel Farage in the UK, in Britain, Podemos in Spain, which is the ultra-left wing party, has also been very sympathetic of Kremlin's message. And then you have Hungary and its ruling party under Mr. Orban, who's received financial inducements from Russia, meaning interest-free loans, etc., and has also stirred the pot and made some very unhelpful messages. Then there's the Czech president, Mr. Zeman, who's also been very suspect as well in his pro-Kremlin leanings, often going against the grain of the majority of the public opinion there in Czech Republic. Then you have finally, the farther abroad countries and, Venezuela, the current president, also the former president, the late Hugo Chavez, who was also very sympathetic. Basically to say that the Kremlin has been assiduously building the so-called international, the new international of various interests, various ideologies, often at odds with each other, but trying to combine them in very essentially their anti-Western sentiment. When it comes to the positive elements, finally I'd like to say that the West has finally been waking up to the reality of this monster of Russian propaganda. First of all, I'd like to point out that there is a wonderful groundbreaking report by Interpreting Russia, which is an online magazine, partly supported by George Soros, which came out with a wonderful, very detailed report, authored by Peter Pomerantsev, Ukrainian-born British journalist, TV journalist. It was called The Weaponization of Information, Culture, and Money. And I would highly recommend everyone to read this if you haven't already. There's already some progress with the TV presence. There's a TV program called Current Time, which is a joint project by the Voice of America and RFERL, Radio Free Europe, Radio Liberty. It's unfortunately a very short program. It's 30 minutes every day, but it's been quite effective. It's been gathering steam. Then there's, every single person here at this panel represents a very positive step and a very important component of this that I'm mentioning. There's the Ukraine today, which has also been gathering steam and been increasing its presence. There's the Stop Fake, this organization early on that, from the very beginning of the conflict, has worked very hard to counteract each and every provocation by Russia or fake piece of news. Mr. Zizos here, who has been at the forefront of the efforts of the Jewish community here to counteract the Russian propaganda, trying to tie the new Ukrainian government to various staged anti-Semitic events. Early on, they were able to put an end to the insinuations, where basically depriving Russia of this potential tool of propaganda. Several of these organizations are based in abroad, such as RASM, which is a diaspora organization based in New York. They've also been very active in spreading the message of pro-Ukrainian, pro-democracy message. They've been raising funds for the Ukrainian army. The EU is also finally realizing the need to counter Russian propaganda. It is now considering appointing or seconding a group of specialists, the so-called myth busters, those who would expose Russian myths and fake news. And these individuals will have full-time positions and they will work around the clock to identify and disseminate, identify fake news and disseminate correct information.
In terms of, and I would say that there's still a worldwide sympathy for Ukraine. This is what Mr. Poroshenko, the president, said in his inaugural speech back in June. He said that it has become fashionable to be Ukrainian. Ukraine has become finally a brand. But this reserve of worldwide sympathy is not unlimited. It needs to be cultivated, it needs to be developed. In order to grow and not to just wither away, which it will if it's left untended. And finally, a short list of things to do. First of all, I'd like to say Ukraine obviously has no budget to run informational campaigns. It relies on the goodness of strangers and well-wishers, diaspora organizations. But, you know, they are important, and the thing that needs to be done is we need more synergy of the existing efforts among various existing groups, including these diaspora-based organizations. We need a more proactive work in countries like Greece and Hungary, which have been acting essentially as fifth columnists in European Union, not just working against Ukraine, but I think working against long-term interests of the European Union. Ukrainians to consider implementing a program which would unite various liberal-minded democracy movements from throughout the former Soviet republics, possibly creating a liberals ideas center which would be based in Kiev. This is something more long-term, which would generate reports, generate thinking, and disseminate it widely to sort of be an alternative to the message being preached from Moscow. We must ensure that Kremlin-supported spokesmen, officials, and intellectuals are held to account in the West, and groups, there are already groups who are working on that. We need to expose these individuals. They need to be investigated as to their potential ties to the Kremlin monetary inducements, etc. Targeted media campaigns would play into that as well. And finally, I'll just say that the message is, Ukraine's message remains powerful, that after an unprecedented aggression by Russia in the face of such huge adversity, military, economic, and political, Ukraine is still standing, its spirit is strong, it needs to, capitalize, build on it, it must not compromise its ideals, it needs to go all the way. Thank you. Thank you, Peter, for such splendid and detailed overview of Russian propaganda. Peter described the regional dimension of Russian propaganda, the tools, the projects, and its key notions and concepts. Зараз ми, по-перше, я хочу сказати, що ми виконуємо свої обіцянки. До нас приєдналася Наталя Попович з Українського кризового медіа-центру. І зараз ми переходимо до українських проєктів, які якраз народилися як відповідь на те, що писав Пітер, на цю розгалужену мережу інструментів, проєктів і дуже оригінальну таргетовану атаку. Ми переходимо до трошки в зворотньому шляху, ми підемо до наймолодшого проєкту, до Ukraine Today. Я надаю слово Тетяні Пушнові, яка є головним продюсером цього каналу. Добрий день, дякую за можливість взяти участь у цій конференції. Дуже швидко розкажу, що Ukraine Today – це не тільки телеканал, це мультимедіа-проєкт, це сайт, це додатки для мобільних телефонів, для смарт-ТВ. Дуже швидко скажу, що як телеканал ми поширюємося в Європі, і новиною вже наступного тижня буде те, що ми виходимо в кабельних мережах Німеччини на 7 мільйонів абонентів. Це до того, що в нас вже є. Це ексклюзивна новина, про це ми навіть ще нікому не казали. І як один з наймолодших проєктів, це правда, ми запустилися 24 серпня минулого року на День Незалежності, на найдраматичніший День Незалежності, який був колись в історії нашої молодої країни, коли посилилась військова присутність на сході України, неукраїнська. І
Коли мене запросили бути керівником цього, в першу чергу, телеканалу, а потім і мультимедіа проєкту, я подумала, що напевно треба подивитися решту людей. Я подумала, що напевно треба подивитися, як вони подають інформацію. І перше, що, ну, тобто я ніколи не стежила за цим проєктом, я знала, що він є, ніколи не цікавилася взагалі такими речами, як пропаганда, чим пропаганда відрізняється від якихось інших механізмів поширення інформації. В один з вечорів я сіла все-таки і подивилася. Я була дуже вражена, тому що я подивилася неймовірно красивий фільм, документальний фільм, неймовірно гарно знятий, з прекрасними героями, які унікальними героями, для, як на журналістський хист, про те, як притісняються права секс-меншин в Сполучених Штатах Америки. Наразі туди. І для мене це було такою висхідною точкою в тому, що треба робити і як вони це роблять. Тому що після цього я зрозуміла, що є пропаганда, а є інформаційна війна, інструментом якої є, ну, один з інструментів – це Russia Today, тому що це не єдиний інструмент цієї війни. І що 14-й рік – це насправді перший рік першої світової гібридної війни, в якій інформаційна війна – лише частина. Але дуже активна частина, яка змушує дуже багатьох, змушує міняти погляди дуже багатьох навіть інтелектуалів світових, європейських. Для себе я зробила такий висновок, що те, що ми знали про пропаганду, як ми собі уявляли пропаганду, як описують пропаганду різні підручники із журналістики, зокрема, вони поширена інформація про пропаганду, що пропаганда – це певним ціном інформаційна експансія цінностей, вона може бути прихованою або неприхованою, що пропаганда – це погано, що пропаганда не може бути, інформаційні канали не можуть бути пропагандистськими і так далі. Що ми бачимо на прикладі поширення інформаційної агресії з боку Росії? Пропаганда в першу чергу – це поширення цінностей. Які цінності поширює Росія? Її мета не поширювати цінності насправді, мені так здається. Інформаційна війна – це взагалі знецінення будь-яких цінностей. Це битва не за життя, не за присутність, а за те, щоб знецінити, підставити під сумнів право бути вільним. Тому що за це право бути вільним європейська цивілізація все-таки поборолась тисячі років. І це війна, яка відбувається зараз, інформаційна війна – це не війна за переконання, це не війна когось переконати. Це війна за те, щоб ніхто ніколи не мав ніяких переконань. Що ми бачимо, коли спостерігаємо за ходом цієї війни? Що, називаємо це генерали, да, цієї війни, да, вони використовують загальноєвропейське, загальнолюдське право на свободу висловлювань, щоб довести, щоб довести цю свободу висловлювань до абсурду фактично. Де серед мільйонів думок звичайна людина не може знайти релевантних думок, не може спертися на якусь релевантну реальність, якщо говорити так пафосно. Знову ж таки, ці інформаційні канали, вони використовують наше право на вибір для того, щоб довести, що в принципі у людини немає вибору, все вирішується за неї, все вирішується в інших кабінетах, і людина не має, оця маленька людина, її право вибору нічого не значить. Право людини на пересування, знову ж таки, метафорично доводить нам завдяки цій кампанії, що а йти-то нема куди. Куди б вони пішли, всюди однаково, все всюди погано. І я дуже дякую пану Пітеру, який показав на прикладах, в яких країнах, як реалізовується ось цей механізм. Головна мета цієї війни – це апатія. Це викликати в людини апатію, щоб вона нічого не хотіла, вона нічого не хотіла, ні за що не боролася, вона не уявляла, навіщо це їй. Перетворити оці загальнолюдські цінності, особливо прав людини на свободу, да, в ядерний пепел. Ось це і є російський ядерний пепел, обіщений нам полгода назад, якщо не ошибаюся. Це
дуже мені подобається це soft power, така м'яка сила, яку ми не відчуваємо щодня, ми не відчуваємо її, але вона нас постійно, постійно, постійно трішечки, трішечки душить. Вона кожну людину на планеті, вона до кожної людини на планеті знаходить свій меседж. Да? Сьогодні ми американцям розказуємо, що їх права утісняють, їх, ну, права сексуальних меншин, да? В той час, як в Росії, там, ну, окей, хто ж на це зважає. Вони завжди, ось цей меседжинг, якщо ти борешся, да? Подивися, скільки на планеті людей. Якщо ти борешся, то завжди знайдеться хтось, хто сильніший за тебе, хто тебе вб'є, умовно кажучи, або неумовно. І якщо ти зважаєш на страждання іншого, то подумай про те, що він насправді сам винен у всіх своїх стражданнях. Можливо, не треба його отак от вигороджувати, не треба за нього так ставати спиною. Ну, не навіщо? Він сам винен. Не шукай правди, да? Тому що правди не існує. Все це неправда, все це чиїсь думки, чиїсь опіні, правди не існує. Ось це і є мета цієї війни. І що, що відбувається в Україні зараз? Україна, насправді це лише маленька територія, де відбувається ця війна. Я сказала, що для мене це війна світова, тому що дуже багато вже країн залучено в неї. І дуже вже в великій кількості країн відпрацьовуються різні меседжинги оці. Для кожної країни окремий. Для Франції свій, там вони дуже сильно поширюють цю думку, підтримують євроскептиків, вони підтримують націоналістів, тому що все-таки, ну навіщо вам це Європа, ви і так сильна країна. В іншій країні вони знаходять інші можливості для такого посилення протистояння всередині країн, всередині нації, посилення протистояння всередині ЄС. Посилення протистояння ЄС і України – це теж велика частина, я думаю, що багато дослідників будуть вивчати, як ось ці наративи існують, як вони поширюються в ЗМІ і так далі. І що відбувається в Україні? В Україні це таке експериментальне поле битви. Ось за цей рік, який ми пережили, за 14-й рік, ми відчули на собі все, що тільки можна в цій війні відчути. Економічну війну, кібервійну. Я, як представник компанії 1+1 Media, точно знаю, що проти нас був навіть придуманий спеціальний вірус, щоб проникнути в наш сервер і завалити його. Не кажучи вже про величезну кількість DOS-атак, на які ми наражалися впродовж року. І це насправді не було спонтанно, тобто це все відбувалося в певних умовах. Наприклад, остання DOS-атака, яка відбулася у нас на наші сайти інформаційні, відбулося під час загострення в Дебальцевому і в Днецькому аеропорту. Тобто воно все не відбувається просто так, воно все дуже чітко і грамотно сплановано. І інформаційна війна – це таке, ну, це одна з частин того, що ми можемо спостерігати. Що може зробити Україна, да, як країна, яка опинилася в епіцентрі цього вибуху. Як на мене, мені як людині, яка працює в такому міжнародному проєкті, який представляє Україну на міжнародній арені, мені дуже важливо було зрозуміти, для чого взагалі Україна існує як проєкт. Яка вона моя країна, щоб казати, що я є голосом цієї країни. Тому що якщо є голос, він має говорити про щось. І тут дуже важливо розуміти, шкода, що серед нас немає представників владних інституцій. Україні потрібна своя комунікативна стратегія. Україні і всім українцям треба розуміти, для чого вони все це роблять. І головним чином, ну, що ми можемо для себе, що я виділяю для себе, що в нашому проєкті виділяють для себе. Це країна, яка бореться за загальнолюдські цінності. Я думаю, що це не супер новаторство. Да? Ми постійно повинні говорити про те, що ми країна, яка бореться за загальнолюдські цінності. Не просто за європейські цінності, за загальнолюдські. За те, що і Революція Гідності про це була. І ми зараз страждаємо саме за те, що ми намагаємося бути вільними. Що у нас насправді відроджуються такий
європейський неоромантизм тут розквітає. Ми виборюємо ті цінності, які Європа вже, які Європа вибрала там 100-150 років тому, які вона відстояла в своїх локальних революціях, які відбулися півтора століття тому. І раніше. Це велика концентрація, це, знову ж таки, в ідеалі, да, нам би хотілося, щоб Україна доводила в першу чергу Європейському Союзу, що вона не просто декларує щось, що це країна, яка щось робить. Україна – це передова реформ. Тому що насправді реформувати треба не тільки українське суспільство, в цьому немає ніяких застережень, це правильно. Але реформ потребує будь-яке суспільство, в тому числі, зокрема, і європейське, тому що будь-яке суспільство повинно розвиватися. І реформи в ідеалі мають переживати всі, зокрема, Європейський Союз. Зокрема, Україна може запропонувати і Європейському Союзу якісь певні дорожні карти, куди рухатися з цим всім, що в нас є, в нових умовах. Відповідь, насправді, на цю агресивну поведінку нашого сусіда на будь-яких фронтах може бути тільки прозорі правила, поширення правдивої інформації, існування на засадах демократичних цінностей. Це розуміння того, що от в цій інформаційній війні правда – це головна зброя. Це важливо, і ми на цьому стоїмо, і я думаю, що не тільки ми. Що правда ґрунтується на перевірці, описі, аналізі фактів, і я думаю, що StopFake продовжить мій цей маленький спіч. І що головна зброя проти цієї апатії, яку намагаються у нас викликати, це консолідація і взаємодопомога. І що консолідація і взаємодопомога, вони не мають кордонів і не мають мовних обмежень. Консолідація потребує дуже активної комунікації. Комунікації всередині суспільства, комунікації між верствами населення, між будь-якими частинами цього суспільства. Консолідація шукає активні рішення. Вона не консолідовані люди, вони вже щось пропонують, вони вже шукають якісь рішення. І головна, я думаю, що ми от зараз починаємо це втрачати, і нам треба зосередитися на цьому як суспільству, що консолідація породжує взаємодопомогу, взаєморозуміння і толерантність. Тому що ми в цьому всьому, коли ми зараз спостерігаємо за тим, що ми дуже часто не можемо дослухати людину до кінця, якщо її думка хоча б трішечки відрізняється від нашої. Ми все ж таки живемо в умовах певних стереотипів, і нам самим треба їх бороти для того, щоб розвивати, для того, щоб розвиватися як суспільство, як громаді. Це мій такий коротенький рецептик. Дякую дуже, Тетяна. Тетяна показала, що є російська пропаганда, головне запропонувала ті меседжі, з якими ми можемо виходити або побороти. Це, як перефразовуючи другого Пітера, якого згадував наш Пітер, Пітера Померанцева, він казав про те, що власне російська пропаганда має, як зазначала Тетяна, взагалі розмити будь-яке інформаційне поле, зробити його брудним і знищити його як інформаційне, і на цьому і гратися оцими уламками якихось інформаційними осколками. Але водночас існують інші проекти, проекти, які покликані відбудовувати цей інформаційний простір, ставати його конститутивами і все ж таки повертати від пропаганди до журналістики. Я хотів би надати слово Наталі Попович. Ще один проєкт, який постав з потреби заповнити лакуни і якось протидіяти цій постійній руйнації. Український кризовий медіа-центр, він був дуже активний під час
Він був дуже активним під час Євромайдану і залишається дуже активним гравцем на міжнародній інформаційній арені для позиціонування України на міжнародному рівні, а головне подачі тих меседжів, які так потрібні для того, аби західний світ зрозумів, що власне відбувається на тій території, про що йде війна і чому це можливо дійсно європейський неоромантизм, який розквітає тут на нашій території. Дякую дуже за можливість приєднатися до цієї дискусії і трошки представити точку зору Українського кризового медіа-центру. Я зараз побачимо, чи Андрій вдасться запустити одне з наших відео. Я хотіла, можливо, з нього почати, якщо вдасться. Якщо ні, то я просто усно прокоментую наші такі ключові позиції. Власне, продовження, напевно, представлення, може, поки відео запускається. Український кризовий медіа-центр постав в перші дні анексії Криму. Я і мої колеги, більше, напевно, навіть професіонали в комунікації, ніж в журналістиці, в різних іпостасях співпрацювали чи не співпрацювали під час Євромайдану. Але в момент, коли ми відчули такий, напевно, пік у 2014 році з моменту анексії Криму, ми зрозуміли, що ми не можемо стояти осторонь. Ми хочемо залишити наше таке традиційне комерційне життя в тих агентствах і компаніях, які ми представляли, і тих клієнтів, яких ми представляли. І ми об'єднали зусилля для того, щоб створити місце, платформу, комунікаційний такий хаб, який міг би підсилити і донести точку зору України до світу. Пройшов з цього часу вже понад рік. КМЦ перетворилося на громадську організацію і хаб, в якого є вже кілька напрямків роботи. Є прес-центр, який функціонує в цьому ж приміщенні в Українському домі. Якщо хтось ще не відвідував, то вже рекомендую заглянути, можливо, на якісь брифінги, які відбуваються тут щодня, по 8-9 брифінгів на день, де ми надаємо майданчик для представників влади, представників громадянського суспільства, міжнародної спільноти, доносити їхні точки зору з різних питань кризи, з різних питань конфлікту, з різних питань війни, яку розв'язала Росія проти України. І безпековий, і економічний, і реформний, і політичний, і різні виміри цих речей. Разом з тим, інші напрямки Українського кризового медіа-центру включають в себе International Outreach, або такі наші міжнародні проекти, де ми виїжджаємо, привозимо разом зі собою спікерів в різних країнах світу, виступаємо до нас у точку зору України, взаємодіємо з дуже великою кількістю міжнародних медіа. База Українського кризового медіа-центру – це десь 4,5 тисячі видань, десь 2,5 з яких пройшли фізично через центр за минулий рік, приїжджаючи в Україну для висвітлення різноманітних подій. Це так само група людей, яка працює по наших проєктах на сході України, в основному на проєктах, які пов'язані з різними такими консолідуючими проєктами порозуміння, пошуку шляхів розв'язання конфлікту, миротворення, якщо можна так сказати, і налагодження спілкування з різними верствами населення з різних частин і куточків України. І так само кілька проєктів, які пов'язані якраз з комунікацією реформ. У нас є один проєкт, який ми ведемо по співпраці з державною владою і стратегічними дорадчими групами, які працюють за різними пріоритетами для України реформами, як в українському, так і в міжнародному просторі. І наш останній проект, в якому зараз бере велика частина нашої команди, це фактично початок процесу передачі знань, якщо можна так сказати, з рівня просто такого громадського об'єднання, яке спочатку було волонтерським рухом і таким рухом пробону, а потім вже інституціоналізувалося і перейшло працювати як частина громадянського суспільства, його голосу в Україні, в світі. А тепер ми передаємо ці знання органам державної влади. У нас зараз є один дуже цікавий проєкт, який називається «Стратегічні комунікації. Політика єдиного голосу», який допомагає різним органам влади, адміністрації президента України, різним відомствам і урядовим інституціям України говорити єдиним голосом, вчитися говорити єдиним голосом, вчитися чути один одного, вчитися більш стратегічній, такій націленій комунікації.
Якщо можна, так, якщо б ми підкрутили звук, могли б подивитися, можливо, це відео, якщо є така можливість. Якщо ні, то я просто продовжу. Мікрофон положити на можна. Тільки на початок, Андрій, якщо можна, на початок відео відведіть. Коротке введення, якщо хтось заснув, то прокинеться. Висновками нашими за рік роботи, які ми для себе вважаємо. З нашої точки зору, країнам, як Станіславський казав, так само, як і людям, зрештою, або вірять, або не вірять. І незважаючи на ці мільярди доларів, які згадані в цьому відео, про які ви всі знаєте, і діяльність, і Russian Sputnik, і РІА Новості, і RT, і багатьох інших, які ще, напевно, будуть згадані, в тому числі і величезні армії ботів, які на ретейнерах в Росії, все-таки ми розуміємо, пройшов рік, і більшість цивілізованого світу, який ми знаємо, все-таки ці позиції не вірить. Я завжди з великою повагою ставлюся до всіх, хто пише про інформаційну війну і про тих, хто в ній програють чи виграють, але я абсолютно не погоджуюся, що країна, що Україна як країна її програла. Насправді ми десь за цей рік, що не тільки серйозно вступаємо гравцем в цьому поєдинку, і я абсолютно переконана, що будемо в ньому переможцем. Якщо би Україна в війні програвала, так як дуже часто можна почути, все пропало, нічого не відбувається, немає стратегії, немає зусиль, ну, зрозумієте, Україна б зовсім по-іншому отримувала голоси в Об'єднаних Націях, Україну не підтримували б донори до цього часу. Навіть такі країни, як, не знаю, Канада, Австралія, інші, надто далекі від нас, далі б відчували, що вони не мають жодних зобов'язань перед Україною. І це стається не тому, що ця неочікувана війна стала, напевно, такою, в тому числі і нашою,
але тому, що наші зусилля тільки розвиваються. Всі ці організації, які зараз тут присутні на цій панелі, вони великою мірою, напевно, постали як відповідь на цю війну і на цю потребу. Що не розуміє Росія? Я хотіла би запропонувати вам декілька тез до того, що, нам, мені здається, Росія не усвідомлює, почавши цю війну. Перший момент – це те, що правда завжди перемагає. Ну, тобто це пункт номер один, якого нам потрібно пам'ятати. І під пункт цього, що все проконтролювати неможливо. Однією з віг розвитку українського кризового медіа-центру стало MH17, період, коли впав малайзійський літак. Річ, яку очевидно було важко передбачити, і річ, яка очевидно була жахливою помилкою, жахливою трагедією, але вона стала таким моментом, після якого було до і стало після. Тому що до Україна була надто нерелевантною і далекою країною для більшості з наших партнерів в інформаційному просторі. Після цього, як загинули голландці, після цього, як загинули австралійці, навіть такі великі і потужні значення з точки зору фінансового впливу країни, як та ж Голландія чи Австралія, як гравець в міжнародних організаціях, інститутах і так далі, для них стало все зрозуміло. Картинка розкрилася. І гравець такий агресивний і диктаторський, яким в даному моменті зараз виступає Росія, він завжди буде робити помилки. Вони можуть бути нечастими, але вони будуть ставатися, і це буде в будь-якому випадку додавати сил тим, хто є на іншій стороні поєдинку. Інший момент, пункт Б, напевно, це те, що не все купується, не все продається. І ці армії ботів, які оплачені Росією, сидять в місцях типу Томська і Омська і інших сибірських прекрасних міст, і які отримують по там 30 рублів за пост і за участь в тій чи іншій дискусії, вони вбивають ці дискусії. Я часто спілкуюся з колегами з наших міжнародних медійних партнерів, наприклад, The Guardian, які жаліються на те, що коли є якась звичайна стаття, то може бути там, не знаю, в середньому, ну, окей, 50-70 коментарів. Якщо стаття про Україну, це тисячі коментарів. А людям не цікаво брати участь в онлайн-дискусіях, де є тисячі коментарів, бо ти апріорі не можеш винести з них ніякого сенсу. Це вбиває демократичність дискусії, це вбиває цікавість до неї і підриває інтерес до Росії, в принципі, як до джерела будь-яких коментарів, які вже надто легко зараз відрізнити. І ну, якби скільки ти би не платив, все одно абсолютно безцінними залишаються зусилля тих волонтерів, які абсолютно безкоштовно роблять твіттер-шторми про звільнення Наді Савченко чи будь-які інші проукраїнські зараз козис, за які Україна нічого не мусить платити, просто тому що правда на її стороні, люди на її стороні починають бути все більшими, і вони є активними в цій боротьбі. Третій, напевно, такий момент – це те, що якщо раніше тільки ми в Україні відчували цю пропаганду, за якби її вплив і оці такі нюансні речі, про які говорила Тетяна, насправді зараз вже весь світ починає до цього ставитися набагато більш обережно. Це як в казці про хлопчика, який багато разів кличе на допомогу, не потребуючи її. Тепер вже навіть до будь-якої нормальної фактологічної інформації від Росії дуже багато людей ставляться люди з пересторогою, бо вони вже відчувають, що тут може бути також підвох. І ми навіть цього дочекалися, що BBC, of all media, фактично виконують або продовжують роботу StopFake. Я вже починаю переживати за StopFake, тому що BBC взялося за їх роботу, за їх амплуа фактично. І самі готують матеріали про те, наскільки багато брехні і негативного висвітлення з боку російських медіа. Ще один пункт – це, напевно, те, що такі системні проекти, такі як, наприклад, ми пам'ятаємо, що Росія вступала в цю війну, будучи переможцем, будучи на коні, будучи місцем проведення Олімпіади. Дивимося, що зараз такі дискусії про те, аби не проводити чемпіонат світу з футболу в Росії, інші такі важливі проекти, вони набирають обертів. І я впевнена, що з правильними меседжами, з правильним поштовхом, такі країни будуть приймати рішення на основі цінностей, на основі своїх економічних якихось пріоритетів, і можна буде добиватися визнання якби негативних таких моментів. Ми розуміємо, що в минулому році, ще рік тому, вести розмову про те, аби країни були готові своїм гаманцем платити за нашу свободу, було дуже-дуже складно. Дуже багато компаній, німецьких компаній, в тому числі багатьох інших європейських, вони не відчували цієї загрози, і тому з ними вести розмову про санкції навіть їх власним політикам було дуже складно.
Зараз ситуація змінилася. Зараз ми розуміємо, що все-таки вони починають усвідомлювати, що це є боротьба не тільки за нашу свободу, але в тому числі і за їхню. І від нашої проактивності зусиль, від нашої ефективності дуже багато залежить. Ще один такий, напевно, момент – це те, що обрана Росією інформаційна стратегія, вона впливає не тільки на нас, чи впливає на європейських партнерів, вона впливає на навіть їх стратегічних союзників. Якщо ми зараз говоримо про те, що Білорусь не приймає участі у святкуванні 9 травня, можливо, посилає свій військовий оркестр на участь в військовому мирному параді в Києві, я вам хочу сказати, що це багато коштує, тому що це говорить про розворот навіть в нашому такому ближньому середовищі. І ще, напевно, один пункт – це те, що ця боротьба консолідує зусилля західного світу. Розумієте, західний світ прокинувся, зрозумів, що не можна було розслаблятися, не можна було припиняти фінансування «Голосу Америки», «Radio Free Liberty», багатьох інших важливих проєктів, а зараз потрібно, насправді, консолідуватися в Центрально-Східній Європі навколо цих програмних проєктів, які постаються, і російськомовні телеканали, і фонди підтримки незалежної журналістики, які можуть займатися трекінгом російських грошей на різні неправильні фінансування таких трошки ризикованих партій в Європі і так далі. Тому це позитивні моменти. Чого не можна допустити Україні? Буквально три пункти скажу і завершу. Це просто така спокуса є Україні перетворитись на Росію і почати діяти тими самими методами. На мою точку зору і на переконання моїх колег і нашого досвіду, цього допустити не можна. Тобто ми не можемо боротися з російською пропагандою ні в власній країні, ні на закордон через брехню, через поширення ненависті або відповідаючи ненавистю на ненависть, через ботів, через оплачених агентів. Мені здається, що шлях України – це якраз асиметрична відповідь на те, що здійснює Росія. І асиметричність полягає в тому, що в нас діє не тільки держава, в нас якраз діє велика сила різних громадянських інституцій, які зараз підсилюють і починають вибудовувати кепесері, вибудовувати здатність держави також бути сильнішою в комунікаційному плані. Другий момент, якого ми не можемо, на жаль, допустити, але на щастя в тому числі, це необдумано використовувати ресурси. Ми не можемо боротися за весь світ і одночасно зі всіма. Ми не можемо боротися, напевно, зараз за тих 85% росіян, які підтримують Путіна. Але ми повинні боротися за тих 15 ліберальних відсотків росіян, які, можливо, хочуть, наприклад, в вільному російському університеті в місті Київ дати освіту своїм дітям. І за тих 15%, які, можливо, вплинуть на свою країну в далекій перспективі. Це також окремі країни в Європі, які дуже для нас є потрібні з точки зору їх підтримки, і там потрібно нам концентрувати наші зусилля. І останній момент, напевно, це чого ми не можемо допустити, це дестабілізувати ситуацію всередині країни. Тому що ці речі також, про які згадувала Тетяна, підтримка цінності толерантності, підтримка цінності миролюбивості, підтримка просто мудрості українців, які мудра велика нація, яка пережила так багато, що здатна пережити і цю третю світову, але тільки якщо буде фокусуватися на трошки кращому усвідомленні самих себе і своєї ролі в світі і для світу. Дві фінальні речі, які я хочу сказати, підкреслити, це те, що от в такому внутрішньому плані, мені здається, що найкращою відповіддю на російську агресію – це дуже послідовна внутрішня інформаційна політика, яка дозволить нам себе краще пізнати, зрозуміти краще свою історію, в ній шукати силу, але націлюватись на майбутнє. І розуміти, що ті цінності, особливо, які актуалізував Майдан, вони мають бути нашими дороговказами для всієї нашої внутрішньої політики. Якщо ми говоримо про зовнішню політику, тут єдина річ, напевно, яку ми відчули за останній рік, яку нам потрібно змінити і активізуватися, і зараз ми входимо в таку робочу групу при адміністрації президента, цільова командна група, яка займається якраз обдумуванням, стратегуванням зовнішньої інформаційної політики України, це почати говорити зі світом про підтримку України не тільки з дипломатами, не тільки дипломатичним шляхом, але через суспільство, в тому, я думаю, дуже буде допомагати і Outreach, і Ukraine Today, і інших організацій, але так само і дію велику таку піар-роботу через вже присутні там канали, яким вони довіряють власним інформаційним, для того, щоб суспільство впливало на політиків, які будуть приймати рішення про підтримку України. В цьому я бачу дуже велику роботу, яка стоїть попереду, перед країною. Але тішить мене те, що наведу тільки таку коротку історію. Рік тому, в червні місяці, я пам'ятаю, ми були абсолютно враженими, коли приїхали в Європарламент. Там відбувалася дискусія про 2 травня, дуже контроверсійну і складну якусь сторінку історії України, коли в Одесі загинули люди. І ми приїхали, тому що там відбувалася така абсолютно байес, така дуже упереджена антиукраїнська дискусія, присвячена цій темі.
коли ми зайшли в зал, ми зрозуміли, що росіяни підготували все: спікерів, банери, фото, брошури, видруковані кольорові матеріали, все різними мовами, тобто все абсолютно чітко підготовлено. На той момент України ні з боку держави, ні з боку громадянського суспільства було де факто ноль. То можна сказати, що в нас була нульова інформаційна підготовка і можливість, і здатність на той момент. Зараз ситуація зовсім інша, тому що все-таки і держава, і інші інститути працюють над цим. Тому з'являються інформаційні матеріали, з якими тепер вже ми готові не про Росію розказати історію, але самі про себе. І те, що ми можемо говорити про реформи, про наші стратегії, про наші плани, змінюючи поступово і не тільки те, як комунікують громадянські частини суспільства, але й держава, мені здається, що робить нас непереможними. Ну, крім того, що ми абсолютно переконані, ми будемо висловлювати правду до кінця. Дякую дуже. Дякую, Наталя. Я обіцяв, що Наталя трохи прозорить ту мутну воду, яку зробила російська пропаганда, тому, як і обіцяв, у нас є трохи перспективи. Наталя показала, якими можуть бути ці перспективи, вони не такі мутні. Наскільки ми вже зрозуміли, росіяни використовують не стільки дуже багато грошей, але й дуже вдало жонглюють певними поняттями, термінами, особливо на етнічну тематику. Йосиф Зісельс розкаже нам, як нам бути досить обережними з цим, як нам все ж таки враховувати етнічну тематику і упереджувати ці абсолютно брехливі звинувачення, наприклад, в антисемітизмі, фашизмі і інші. Доброго дня, дякую за можливість виступити на цій панелі. У мене в руках є два документи. Вони маловідомі ще. Один з'явився 14 квітня цього року, другий рік тому, приблизно одразу після Майдану і зміни влади в Україні. Лист, який з'явився 14 квітня, це лист на бланку Українського конгресового комітету Америки. І головне не текст цього листа, він звернутий до президента Сполучених Штатів Обами з вимогами надати допомогу Україні, зокрема, летальну оборонну зброю. Головне не текст. Він там знайомий по різних інших документах в різних країнах. Головне – це підписи. Підписи – це 12 основних етнічних діаспор Америки. Це українці, євреї, поляки, естонці, литовці, грузини, угорці, білоруси, вірмени, чехи, словаки і об'єднані балтійські також діаспор. І ось цей документ, який з'явився 14 квітня, він пішов до президента Сполучених Штатів. І я думаю, що наслідком його буде зустріч з керівників цих спільнот, які підписали цей лист з президентом. І також наслідком буде те, що ці спільноти утворюють те, що ми називаємо коаліцією за демократичний вибір. Ідея коаліції за демократичний вибір з'явилася рік тому, і вона якраз у другому документі. Це меморандум, який я написав рік тому після Майдану. Бо мене надихнув якраз перше це Майдан на написання цього документу. Це якраз меморандум про коаліцію за демократичний вибір. Крім того, що надихнув Майдан, 10 років тому в Америці я приймав участь у створенні коаліції по скасуванню поправки Джексон-Вейніка для України. Це був такий дуже вузький напрям діяльності. В цю коаліцію війшло 200 різних чинників – громадські, бізнесові, банки. Основами це були українські організації. Моя задача була дуже скромна – ввести в цю коаліцію єврейські організації Америки. Це вдалося зробити. Три американські єврейські організації, досить відомі, війшли в цю коаліцію, і саме вони забезпечили розблокування у Конгресі скасування поправки Джексон-Вейніка. Бо у 1974 році саме єврейські організації Америки були лобістами цієї поправки Джексон-Вейніка, яка обмежила свободу торгівлі з Радянським Союзом,
у протест на те, що Радянський Союз обмежував вільне пересування людей, зокрема єврейську еміграцію. Просто пам'ять про те, той процес у 2005 році, за півроку вдалося скасувати цю поправку Джексон-Вейніки, і вона відкрила для України шлях до світової торгівельної організації. Я не знаю, чи це добре, чи це погано, що ми потрапили в світову торгівельну організацію. Я просто кажу про лобістські механізми, які можна використовувати дуже невеликими зусиллями, правильно розуміючи, де треба, куди треба тиснути, і саме якими силами це можна організувати. Є таке прислів'я, воно вам дуже відомо, це те, що можна багато разів обманювати одну людину. Можна один раз обманути усіх, але не можна усіх весь час обманювати. І це прислів'я говорить про певні тенденції в суспільстві, що брехня не може бути постійною для всіх, бо рано чи пізно вона все одно осипається і правда проступає, навіть якщо вона не має таких можливостей, брехня. Тільки в тих країнах, де брехня підтримується насиллям, як в Росії, в Криму зараз, на Донбасі, тільки там брехня може довго домінувати, бо люди бояться висловити правду проти неї. Але весь світ побудований інакше. При всіх можливостях Росії вона не може поширити своє насилля на багато країн для того, щоб підтримувати там свою брехню. Я погоджуюсь з Наталкою, що коли ми говоримо чи так спокійно, чи в пам'яті, що ми програємо інформаційну війну, це невідомо звідки береться. Ось за цей рік, що ми бачимо, Україна виграла, бо зараз все більше і більше людей. Я не кажу держав чи урядів, мені важливіші люди, бо я все життя працюю в громадянському суспільстві, а не в урядових структурах. Люди, які демократично налаштовані, налаштовані знати правду і вміють її шукати, все одно все більше і більше будуть розуміти. Ми бачимо просто могутні можливості Росії в пропаганді, ми бачимо, як мляво відбивається Україна від тої пропаганди, і думаємо, що ця пропорція сил і вирішує результат. Ні, не вона вирішує результат. Я вам наведу інший приклад. Ізраїль програє інформаційну війну. І це зрозуміло. Бо він виграє справжню війну воєнними засобами. Бо світ завжди стає на бік не переможця, а на бік того, хто постраждав у війні. Я вже мрію про те, щоб ми програвалися по справжньому інформаційному війну, бо це буде тільки тоді, коли ми будемо вигравати справжню війну в Росії. Це буде, можливо, не скоро, можливо, ніколи не буде. Але я хочу, щоб всі розуміли, щоб адекватно розуміти терміни, що ми програємо і що ми виграємо. А рік тому я написав цей документ, я сказав, був надихнути Майданом, і спочатку я його показував там, хто прийшов до влади, ніякого відповіду не знайшов особливого. Це було так формально, бо треба було перевірити їх реакцію. Потім починав розповсюджувати в громадянському суспільстві, за кордоном. І він короткий, цей меморандум, виторкається того, що ми повинні спиратися не так на власні можливості фінансові, бо у нас їх нема, і не на такі навіть можливості, про які сказала пані Тетяна, бо це дуже вчасно зроблений канал, але він тільки один, є ще інші можливості, про які виговорювати Наталка. Але ми повинні опертися в своїй боротьбі проти агресії на ту більшість людей демократичного світу, які розуміють ті самі цінності, які ми зараз захищаємо на фронті. І вони налаштовані, вони по наші потенційні союзники. Їх треба якось ініціювати на цю роботу. І ми не повинні це робити самі. Бо в кожній країні є актив, є громадянське суспільство, яке може долучитися до цієї боротьби. І це своєрідний, який розпорошений по світу Майдан, який може жити за рахунок власної енергії, за рахунок власних коштів. І я бачу чотири напрями діяльності тих коаліцій з демократичних людей. Чому я не позначив Україну? Бо йдеться не тільки про Україну, ми про це вже говорили. Україна сьогодні захищає демократичний світ. Вчора ми бачили ту агресію в Грузії, позавчора в Молдові. Це системні прояви
імперії, коли вона втрачає свої колонії. Якщо ми бачимо, що це системна війна, то і відповідь повинна бути системна. Системна пропаганда, яка розповсюджується багатьма каналами, і дипломатичними, і розвідувальними, і російські культурні центри з багатьох країн, і ці організації так званих співвітчизників, і дипломатичні, і підкуплені журналісти, члени парламентів. Все це робиться в багатьох країнах. Це пропаганда йде на місцевих мовах. Якщо ми маємо справу з системною пропагандою, ми повинні і відповідати системно. Коли кажу ми, це демократично налаштовані люди в цьому світі. І це треба робити в багатьох місцях паралельно, не керуючи цим, бо Майданом ніхто не керував. Майдан був пасіонарною структурою, відповіддю за намагання влади змінити нашу ідентичність, повернути нас у імперський світ. І він привів до того, що збудилася величезна енергетика спротиву. Так само і в світі. І що світ зрозуміє, що це виклик не тільки для України, а це виклик для кожної демократичної країни, це загроза втрати їм своїх цінностей, своєї ідентичності, він відреагує так само, як відреагували багато українців, на жаль, не всі, але дуже багато, там, 10% українців під час Майдану. Чотири напрями діяльності цих коаліцій. Перший – це інформаційні, про які вже йшлося. Це створення у світі, у багатьох точках світу, балансу з російською пропагандою. Це повинно робитися місцевими журналістами, на місцевих мовах, навіть діалектах. І головне – з урахуванням психології сприйняття інформації в цих країнах. Один і той самий інформаційний пакет, який ми робимо в Україні і розповсюджуємо світові, він не однаково сприймається в різних країнах. Ми знаємо, що англійська мова не дуже поширена в Іспанії, наприклад, в Італії і у Франції. А ми не можемо працювати зразу всіма мовами на адекватному рівні. Але місцеві журналісти, враховуючи наш контент, враховуючи свій контент, генеруючи свої якісь ідеї, вони можуть це робити з урахуванням і мов, і головне, як я вже сказав, особливості психологічних, особливості сприйняття інформації. Треба знати, як розмовляти з тими людьми, серед яких ти живеш. Ми далеко не цього не знаємо. Друге, це, якщо вдається перше, якщо люди починають розуміти правду, відокремлювати її від брехні, вони починають розуміти потрохи, повільно, що не можна далі так жити, пасивно дивлячись на те, як завойовуються інші країни, як іде брехня всім світом. І вони відчувають імпульс до спротиву. І тут починається об'єднання всіх людей в цій коаліції, починається робота по тиску на свої уряди, на свої парламенти, на своїх президентів. І вона може бути економічна, бо ці країни починають краще економічно допомагати тим народам, які добровільно обрали демократичний шлях розвитку і попали в ситуацію аналогічну Молдови, Грузію, нам, і завтра це може бути Білорусь, післязавтра Азербайджан, але це один і той самий сценарій, який адаптований до різних можливостей, до різних країн. І він іде від Росії. Люди починають працювати економічно на ті країни, на ті народи. Далі, друге, це політичне. Бо політичні інтриги супроводжують також пропаганду. В різних міжнародних організаціях Росія робить такі інтриги досить гнучко і налаштовує їх проти України. І під тиском своїх народів, своїх громадянських суспільств ці країни можуть протиставити російським політичним інтригам свій опір. І останнє – це воєнна допомога. Це воєнна допомога і суспільства, яке може також збирати гроші на воєнну допомогу тому чи іншому народу, який зазнав агресії від імперії. І також тиск на свої уряди, щоб уряди допомогли. І ми бачимо, як це зараз поширюється в світі, як іде тиск на президента Обаму, що він надав летальну захисну зброю Україні. Це робиться в Канаді і в інших країнах. І формування позиції НАТО, навіть не формування, а повернення до витоків, до джерел. Коли створювалася НАТО, вона намагалася продекларувати і декларувала, що воно створюється для захисту демократії у будь-якій точці світу, де ця демократія природньо виникає.
Перший результат ми не розголошували. Я працював один з тим документом, потім я виступив у серпні місяці на річних зборах Конгресу українців світового, який пройшов у Києві, і вони прийняли відповідну резолюцію підтримати цю ініціативу створення цих коаліцій. Я зустрівся там з 12 послами східноєвропейських країн, намагався їм розповісти про те, що такі рухи можуть виникнути в їх країнах, і вони вже виникають такі, навіть без цього меморандуму, а спонтанно, бо всі люди бачать, що робиться в Україні. Навіть в Ізраїлі, я знаю, незважаючи на дуже обережну політику уряду, вже є спільнота Ізраїль Support Україна, в якій вже до 10 тисяч людей, які вже надають різні види допомоги нам, в Україні. І потім було створення невеликої ініціативної групи серед активістів Майдану, і головне, це результат ось в Америці проявився в вигляді листа Обами. Аналогічні процеси зараз ідуть в Канаді. Я був присутній там на зборах різних етнічних спільнот, які утворювали цю коаліцію. І в Австралії, і також українці після того річних зборів почали цю роботу проводити. Європа – це дуже тяжка робота, і ми зараз будемо намагатися робити це у Франції, в Австрії, в Німеччині, такі рухи. Головне, що наша МЗС не повинна ними керувати. Вона повинна допомагати через наше посольство, якщо рухи такі виникають в будь-якій країні, але вона повинна керувати, бо це буде профанація, як завжди буває при бюрократичній роботі. Я вам намалював тільки один такий досить приватний шлях, який може привести до деяких результатів. І він показує, що навіть з невеликими грошами, навіть взагалі без грошей, не маючи такі можливості, канали розповсюдження інформації, а правильно обираючи точки тиску і союзників підбираючи, можна зробити досить велику роботу. Дякую за увагу. Дякую, пане Йосифе, дуже за такі стратегічні дороговкази, я би сказав, такі метанаративи і рецепти зі створення регіону.